У Перечині влаштовують фінішний шар дорожнього полотна. Ремонт маршруту національного значення Н-13 Львів-Самбір-Ужгород триває. Сьогодні на цій ділянці підрядна організація влаштовує останній шар асфальтобетону. Облаштовує узбіччя, з'їзди та встановлює бордюри. На черзі виконання комплексних робіт з нанесенням дорожньої розмітки та встановлення знаків. Тривають роботи і в Нижньому Бистрому. Там асфальтують дорогу регіонального значення. Наразі активно роботи тривають на дорозі регіонального значення Р-21. Долина Хус, що з'єднує Закарпатську та Івано-Франківську області. Поточний середній ремонт маршруту Р-21 стартував минулого року. І вже зараз його велика частина на стадії завершення. Ремонтують на Закарпатті і мостові переходи, зокрема поблизу села Велятино. Зараз там проводять армурування та влаштовують опалубку. Роботи проводять щоденно. Дорожники відновлюють автошляхи, мости, облаштовують узбіччя, встановлюють підпірні стінки з габіонів та бетону. Також на Закарпатті ремонтують дорогу поряд із єдиною в світі ГЕС, що розміщена на двох річках на ділянці від Нижнього Бистрого до Березова. У ці дні підрядник проводить укріплюючі роботи, встановлюючи габіони. Водночас і вдень, і вночі працює бригада над улаштуванням основи дорожнього одягу з крупнозернистого щільного асфальтобетону. Всі роботи в нашому краї реалізовуються в рамках президентської програми «Велике будівництво».